Замість 15 тисяч – не більше 5. Нацбанк впроваджує нові обмеження, цього разу на перекази та поповнення карток. Простіше кажучи, анонімно, тобто без ідентифікації відправника, не можна буде поповнити картку або ж рахунок більше, ніж на 5 тисяч гривень. Це, на думку чиновників, має вивести незадекларовані гроші з тіні. Нові обмеження не стосуватимуться сплати комуналки, кредитів та штрафів. Натомість платіжні термінали, дослідивши питання, стверджує Маргарита Потапова, досі не переоснащені, а закон запрацює вже від завтра. Я не бачу сенсу це зараз робити. Так новацію від Нацбанку коментує Вікторія Ткач. Волонтерка-парамедичка, вона після фронту розпочала власну справу. Виготовляє сушені фрукти, овочі і м'ясо. Зараз ми маємо таке собі маленьке підприємство, яке ми намагаємося підняти на вищий рівень. Але, на жаль, як ми бачимо, останній час це є трошки складно і це все призупинилося. Крім карантину, як передбачає Вікторія, ускладнити життя малим підприємцям може й обмеження на переказ коштів на банківські картки. Воно запрацює з 28 квітня. Ніхто не зможе кинути собі готівку на рахунок, не вказавши, від кого гроші. Ви уявляєте, скільки, які черги будуть стояти на касах, коли кожен приватний підприємець, а їх маленьких і середніх дуже багато, які будуть стояти і оплачувати той чи інакший платіж. Це дуже-дуже довга буде процедура. У Нацбанку стверджують, обмеження впроваджують, щоб зупинити сірі схеми з перекидання готівки на картки українців. Адже так могли платити зарплату неофіційним працівникам чи ховати прибуток від оподаткування. Всі платежі, які йдуть через банківські рахунки, так чи інакше мають реквізит. Хто платник, якщо ви платите карткою чи за свого рахунку, і хто отримувач. Цей закон, він спрямований на те, аби ці операції виявляти і поступово з тіні все-таки їх у світло пересувати. За новими правилами, без паспорта дозволять переказувати на банківські рахунки лише 5 тисяч гривень. Раніше сума анонімного поповнення була втричі більшою. Нові норми закону не зачеплять сплату комуналки, податків, штрафів та сплату кредиту до 30 тисяч гривень. А також при оплаті товарів і послуг за допомогою платіжної картки. Отримали посилку на поштовому відділенні. При здійсненні переказу понад 5 тисяч гривень готівкою за отриманий товар чи за отриману посилку, будь ласка, покажіть ідентифікаційний документ. Як на реальному прикладі працюватиме новий закон, пояснює Олексій. Він керує міжнародною платіжною системою і одним з перших дізнався про нові правила. Натомість нарікає, що НБУ пізно надав пояснення учасникам ринку. 23 квітня. Національний банк випустив роз'яснення до асоціацій, до банків, до небанківських фінансових установ щодо роботи з ідентифікаційними даними. Це все додаткові витрати, які кладуться на плечі гравців ринку. Оснастити платіжні термінали спеціальними пристроями, які б ідентифікували особу, власники платіжних систем до завтра не встигнуть. Натомість у Нацбанку заспокоюють, дають додатковий час на підготовку. Ми розуміємо, що власникам термінальних мереж треба час просто ці пристрої встановити. І саме тому ми говоримо, що буде перехідний період аж до кінця року. 28 квітня нічого не відбудеться і ніхто не постраждає. Відстежувати сумнівні платежі за законом мають банки, які також можуть відмовитися від недобросовісних клієнтів. Та є ризик, що такі обмеження оживлять ринок чорної готівки. Адже охочі ховати свої прибутки і витрати від податкової в Україні ще чимало. Маргарита Потапова, Андрій Сокуренко, Даніель Косаковський, Спецкор 2+2.